Доброго вечора. В ефірі «Суспільного мовника Я-Поділля». Інформаційний випуск суботи, 8 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Зі вівторка, 11 лютого, відновлюють навчальний процес у школах Хмельницького. У Кам'янці-Подільському карантин продовжили до п'ятниці, 14 лютого. Про це Суспільному розповіла заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної адміністрації Тетяна Дупляк. За словами Тетяни Дупляк, наздогнати шкільну навчальну програму діти можуть кількома шляхами. Один із них – коли вчителі зроблять певні корективи до календарного навчального плану, і матеріал буде викладений в повному обсязі. Наразі в області через грип та ГРВІ навчання не відбувається у 263 школах із 648. Загалом за минулий тиждень у Хмельницькій області на грип та гострі вірусні інфекції захворіли майже 12 тисяч людей. Такі дані надає лікарка-епідеміолог обласного лабораторного центру МОЗ Лариса Калінер. Рівень захворюваності на грип та ГРВІ в області вище порогового на 44%, що свідчить про епідемію грипу на Хмельниччині. Про це каже лікарка-епідеміолог обласного лабораторного центру Лариса Калінер. Вірус грипу типу А, H1, циркулює зараз по Хмельницькій області. Але він знайомий вірус. Тобто всі і лікування, і превентивні заходи такі ж, як і завжди. Поки що чужинців ми не знайшли на теренах нашої області. В Хмельницькому спеціальним закладом для ізоляції та лікування хворих на коронавірус визначено Хмельницьку міську інфекційну лікарню. Для цього тут облаштували 16 палат для хворих на коронавірус. Про це Суспільному розповіла головна лікарка медзакладу Оксана Піддубна. Вона каже, що кожна розрахована на одного пацієнта. Головне – це виявити цього хворого. Це важкий респіраторний синдром, і при поступленні хворих з таким синдромом не має значення, якої етіології, ми мусимо брати йому лабораторні обстеження. Ми маємо обов'язково ізолювати цього хворого і надавати адекватну допомогу. І те, про що я сказала, захистити своїх медпрацівників. На сьогоднішній день у нас на поодинокі випадки ми абсолютно готові. Наша лікарня спеціальна, у нас є такі бокси, їх достатньо. Так звані мейцерівські бокси, які мають окремий вихід. І ці хворі дійсно можуть бути ізольовані від інших. В області при кожній районній лікарні є інфекційне відділення, в кожному районі по-різному, але в них також є бокси мейцерівські, не так багато, як у нас, але можливість там ізолювати поодинокі випадки в них є. Облаштовані лікарняні бокси не демонструють через переповненість у лікарні. Оксана Піддубна додає, ліків від коронавірусу не існує. Та існує інша спеціальна терапія, яку мають змогу надавати в обласному центрі. На сьогодні ми забезпечені, що основне при лікуванні таких хворих – це киснева терапія. Ми абсолютно забезпечені, у нас в реанімації достатня кількість дихальної апаратури. У нас є бокс окремий, в якому ми колись готувалися на ймовірні випадки САРСу, поступлення таких хворих, і в нас бокс з киснем, з дихальною апаратурою. У нас є достатня кількість антибіотиків, знеболюючих, жарознижувальних препаратів. На Хмельниччині випадків захворювання на коронавірус не зафіксовано. Оксана Піддубна говорить, аби його діагностувати, потрібно 2 дні. Відповідні аналізи проводить обласний лабораторний центр. У самому лабораторному центрі під час епідемії грипу та гострих вірусних інфекцій рекомендують дотримуватись правил профілактики, розповідає лікарка-епідеміолог обласного лабораторного центру Лариса Калінер. Мити руки з милом, вранці та ввечері під час вмивання вимивати мильною водою ходи носу та носові пазухи, протирати руки вологими спиртовими серветками, не торкатися очей, носа та рота руками, особливо брудними. Аби себе захистити, одягати медичну маску найкраще разово, яку можна після використання викинути, змінювати її кожні 2 години, уникати місць великого скупчення людей, повноцінно харчуватися, збагачувати раціон сезонними продуктами, багатими на вітаміни, не забувати про природні фітонциди – часник, цибулю. Леся Боровець, Неля Шпулак, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Майже 300 викладачів мистецьких шкіл із 13 областей сьогодні розпочали дводенне творче змагання на 5-му всеукраїнському конкурсі «Музична палітра» в Хмельницькій обласній філармонії. У програмі конкурсу – виступи інструментальних ансамблів, вокалістів та піаністів. Першими журі оцінювало концертні програми інструментальних ансамблів, кожен з яких виконував 2 різнохарактерні твори. За 10 хвилин до початку конкурсу музиканти ще репетирують. Викладачі Писарівської музичної школи Волочиського району з ансамблю «Експромт» виконуватимуть 2 твори. Перший твір Володимир Косма «Бабочка».
І другий твір – стилізований класичний твір в естрадному виконанні Антоніо Вівальді «Шторм». У конкурсі беруть участь непрофесійні артисти, викладачі музичних і мистецьких шкіл. Скрипалька Валентина Блаженець каже, не хвилюється перед виходом на сцену. Їхній ансамбль викладачів «Експром» збирається раз у тиждень на репетицію, виступає на свята і активно бере участь у творчих змаганнях. Наш інструментальний колектив «Експромт» вже третій раз на цьому конкурсі, другий раз як на всеукраїнському. Викладачки музики з Горішніх Плавнів Полтавської області виступатимуть дуетом і тріо. Для програми брали твори Моцарта, Скорика і Чайковського. Це дуже важливо для викладачів спробувати себе в участі в конкурсі, показати свої можливості, послухати. Ручні також будуть гордитись, якщо ми вдало виступимо. Сьогодні всі колективи грають обов'язково класичний твір композитора 18-го, 19-го, початку 20-го століття і другий на вибір конкурсантів. Так що то обов'язкова умова сьогоднішнього конкурсу. Народна артистка України Оксана Рапіта вдруге головує в журі конкурсу «Музична палітра». З попереднього конкурсу я маю якнайкращі враження, тому що я вважаю це подвигом і таким, знаєте, неймовірно сильним покликом душі виходити на сцену, будучи педагогом, будучи викладачем. Голова журі розповідає, учасники виконують концертні твори. Вимоги до всіх однакові. Це є концертні твори, твори концертного ґатунку і такої відповідної складності. Музиканти ансамблю «Забава» Хмельницької дитячої школи мистецтв на такому конкурсі минулими роками посідали перше і друге місця. Керівник каже, практику творчих змагань саме викладачів музики вважає прогресивною. Наша творчість є куди вихід на якийсь більший рівень. Не тільки там десь в школі граємо, чи на вулиці, чи на фестивалях, а от на таких конкурсах дуже цікаво. Але що тоді було, конкурс мав статус регіонального, а зараз він всеукраїнський, то набагато буде складніше. Начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради, яка ініціювала творче змагання, каже, наступний конкурс може бути міжнародним. Це важлива подія у культурному житті України, бо маючи сьогодні таке представництво, 13 областей і 50 колективів, то можна і сказати, що це для України важливий мистецький проект, який ми вже втілюємо в п'яте. Ну і будемо ставити собі завдання, аби наступного конкурсу, шостого, який буде через 2 роки, це вже був міжнародний конкурс. П'ятий конкурс «Музична палітра» продовжиться в неділю. Завтра після змагання інструментальних ансамблів у вокалістів виступатимуть піаністи. Результати ми повідомимо в наших випусках новин у понеділок. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельницька співачка та бандуристка Марина Круть сьогодні візьме участь у першому півфіналі національного відбору на Євробачення-2020. Про це Суспільному розповіла артистка. За її словами, на Євробачення вона підготувала пісню з особистої історії та додає, що писала композицію зі своїм саунд-продюсером спеціально для Євробачення. Співачка вважає, що бандура, з якою вона виступає, – інструмент майбутнього, який вартий представити Україну на Євробаченні. Нагадаю, хмельничанка Марина Круть працює в стилі, який об'єднує електронний саунд і старовинний інструмент. Сам півфінал конкурсу національного відбору на Євробачення-2020 можна просто зараз переглянути в прямому ефірі на телеканалі Суспільного мовника «UA1» чи на нашій сторінці у Facebook. Близько 40 чоловіків сьогодні змагалися на чемпіонаті області з армреслінгу. Президент обласної федерації армспорту Олег Андрієв розповів, кількість учасників цього року майже вдвічі більша, ніж торік, і до завсідників обласних змагань долучаються юнаки-дебютанти. Розпочали спортсмени чемпіонат змаганнями на лівій руці. Зараз ви бачите змагання на лівій руці в ваговій категорії до 80 кілограмів майбутнього чемпіона області Андрія Вандоляка з Хмельницького, з дебютантом змагань, курсантом Кам'янець-Подільського військового ліцею Володимиром Карпенком. 17-річний учасник каже, такі суперники, як майстер спорту Вандоляк, йому не траплялися. Ні, не траплялися в житті такого ні разу. Я перший раз виступаю на обласних зараз спорту. Підтягується молодь, приїхали з Кам'янця, Старої Ушиці, Славути. Молодь підтягується і набуває досвіду.
А так Андрій Ванделяк перемагає в боротьбі за перше місце ще одного курсанта Кам'янець-Подільського військового ліцею Володимира Наумця та стає чемпіоном області. Андрій Ванделяк – неодноразовий чемпіон України, який щороку виграє обласні змагання. Спортсмен, який займається армспортом 10 років, каже, лише одного учасника сьогоднішніх змагань вважає для себе серйозним конкурентом. Так, є, але він в категорії 70, це Юнчик, він став переможцем цієї категорії. Юрій Юнчик, чемпіон світу з армспорту 2014 року серед юнаків, нещодавно повернувся в спорт. Сьогодні він переміг в змаганнях лівою рукою в своїй вазі. Свою перерву у спортивних виступах пояснює. Я перейшов вже в зрослу категорію, ну і там трошки вже важко боротися. Ну і виходить так, що коли програєш, це дуже по мотивації б'є. Ну і така перерва трошки сталася, але все одно вертаюсь, бо це подобається. Подобається цей вид спорту, планую далі продовжувати. А це змагання на лівій руці в вазі 90+, Євгенія Сидорука, теж майбутнього і неодноразового чемпіона області. Я інструктор-реабілітолог, займаюся фізкультурою і спортом віддавна і систематично. Армреслінг люблю, це спорт для сильних чоловіків. Вагових категорій на змаганнях було 5. У вазі до 60 кілограмів переміг Олександр Разовий, до 90 кілограмів Юрій Гаврилюк. Ходжу в зал. Читаю всяку наукову літературу по спорту, щоб краще розвиватися. І тренуюсь. Я вчитель англійської мови. Вікових обмежень для учасників обласних змагань не було. Після змагань на лівій руці учасники розпочали змагатися на правій. У будь-якому випадку треба брати участь, тому що лише перші місця їдуть на чемпіонати України. На чемпіонат України матимуть право їхати не тільки перші номери, розповідає президент обласної федерації армспорту Олег Андрієв. На чемпіонат України мають право виїжджати спортсмени, які посіли перші та другі місця на наших змаганнях. Чемпіонат України буде в Львові 13-15 березня. Результати чемпіонату області на правиці ми повідомимо в наступних випусках новин. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск на цьому завершено. Наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі Ютуб. Там, а також на нашій сторінці у Фейсбук та на нашому офіційному сайті ви знайдете і всі наші матеріали. До зустрічі у понеділок.